Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Автоматні постріли у флоридському клубі Дональда Трампа зчинилися по обіді. Політик саме прибув туди пограти у гольф. Представник секретної служби, який охороняє президентів та екс-президентів, каже, помітив ствол, що висунувся з кущів, і миттєво відкрив вогонь разом із колегами. Сам Дональд Трамп був за кількасот метрів від місця стрілянини. Відтак не постраждав, а нападник кинувся навтьоки і стрибнув в авто. Поблизу паркану одразу знайшли два рюкзаки з його речима, відеокамеру і покинуту зброю на кшталт автомату Калашникова. За стрілком влаштували погоню із вертольотами. Ми побачили чорний Нісан, що мчав дуже швидко, а за цим чорним Нісаном почали з'являтися ще більше патрульних машин. А згодом прибув і гелікоптер, і все зупинилося. Ми були дуже-дуже налякані. Ми подумали, що підозрюваний, найімовірніше озброєний, і міг підбігти до наших машин. Зловити нападника вдалося у сусідньому окрузі завдяки тому, що один зі свідків добре запам'ятав номер машини. Офіційно ім'я чоловіка не оголошували. Однак низка провідних американських медіа пишуть, це 58-річний мешканець Гаваїв Райан Уеслі Раут. Журналісти з'ясували, що той мав кримінальне минуле, був засуджений за тяжкі злочини, приміром, носіння прихованої зброї, і при цьому активно підтримував Україну. Зокрема, закликав іноземних солдатів їхати воювати проти російської армії і сам приїздив до України у 2022 році. Видання «Ньюзвік Руменія» публікує його коментарі. Чому я тут? Є багато конфліктів із сірими зонами, але тут усе чітко чорне і біле. Це про добро, яке протистоїть злу. На кшталт історій з книг та фільмів. Це точно зло. У нас складається ситуація, де Україна та решта світу турботливі, добрі та щедрі, не егоїстичні і турбуються одне про одного. Ми маємо підтримувати це. Представники секретної служби на прес-конференції розповідають, нападник був дуже близький до того, щоб поцілити у Трампа. На якій відстані був президент? На якій відстані був Дональд Трамп, коли цього чоловіка затримали і зупинили? Ймовірно, від 3 до 500 метрів, але з гвинтівкою і з оптичним прицілом це не є великою відстанню. Ані Дональд Трамп, ані його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс ситуацію на камеру не коментували. Вже згодом у своїй соцмережі Трус екс-президент зробить окремий допис із подякою за врятоване життя. Я хотів би подякувати всім за вашу турботу та добрі побажання. Це був, безперечно, цікавий день. Найголовніше, я хочу подякувати секретній службі США, шерифу Ріку Бредшоу та його управлінню хоробрих і відданих патріотів, а також усім правоохоронним органам. За неймовірну роботу, яку виконали сьогодні в Trump International, врятувавши мене як 45-го президента Сполучених Штатів і кандидата від Республіканської партії на майбутніх президентських виборах. Відреагували на стрілянину і його опоненти. Чинний президент Джо Байден заявив, що в Штатах не має бути місця насильству і високо оцінив роботу правоохоронців. Віце-президентка Камала Гарріс, з якою вони нещодавно сперечалися на дебатах, зазначила, що робитиме усе, аби цього не повторилося. Поки ми збираємо факти докупи, я скажу чітко, я засуджую політичне насильство. Ми всі повинні зробити свій внесок у те, щоб цей інцидент не призвів до нового насильства. Я вдячна тому, що колишній президент Трамп у безпеці. Випадок у Флориді став другим за останні три місяці замахом на Трампа. У липні в кандидата в президенти США від республіканської партії стріляли на передвиборчому мітингу в Пенсильванії. Під час нападу тоді політику поцілили у вухо. Загинув один з глядачів. 20-річного стрільця ліквідували на місці. Але те розслідування триває й донині. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.